День науки сьогодні відзначають в Україні. Це свято було започатковане 22 роки тому. Як нині почуваються люди, які рухають прогрес? Далі. У фоє Харківської філармонії перед урочистостями збираються науковці. Досвідчені зовсім молоді. Сергій Станкевич 12 років вивчає, як вирощувати ріпак без зайвої хімії та переробляти його на біодизель. Має вже 3 патенти. Каже, в Україні інтерес до цієї теми тільки зростає. Однак заробляти на цьому науковці ще не можуть. В деяких господарствах вони вже запроваджені, але там вони проходять випробування. Фінансово це ніяк поки не реалізується, тобто це більш фундаментальні дослідження. Науковці, які займаються природничо-математичним напрямом та IT-технологіями, кажуть, мають встигати за світовими розробками. Наука ще так устроєна, особливо естественні дисципліни, що либо це наука мирового рівня, либо наука це взагалі назвати не можна, її просто немає. Тому задача сьогодні учених – бути на передовому краї. А для цього треба добре знати англійську і спілкуватися з іноземними колегами, кажуть на кафедрі штучного інтелекту Університету радіоелектроніки. Абсолютно необхідно спілкуватися з іноземними колегами, бачитися з ними, ділитися думками, ідеями, тому що наука дуже швидко біжить вперед і без цього, в принципі, неважливо. На Харківщині науковців підтримують програмами й іменними стипендіями. Цьогоріч їх призначили 20 видатним і 20 молодим ученим. Науковцю потрібно підтримувати і приділяти увагу розвитку науки. Я взагалі вважаю, що інноваційне оновлення господарсько-промислового комплексу є магістральним напрямком для підвищення конкурентоспроможності регіону і в цілому держави і, звичайно, інтеграції у європейський економічний простір. Ми намагаємося на регіональному рівні підтримувати науковців, створюємо окремі майданчики для того, щоб синергувати енергію усіх вищих навчальних вузів та наукових установ. Більшої підтримки від держави бажали б усі, хто займається наукою. Тож підписали листа прем'єр-міністру з проханням звернути увагу на науковців. Артем Антоненко, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал Інтер, Харків.